Шторми, пожежі, небувала спека та стрімке розмноження водоростей в Америці та в Азії. Вчені кажуть, що не очікували аж таких кліматичних змін і так званих спекотних хвиль. Стихійний огляд від Ганни Горженко. 10 постраждалих унаслідок шторму, який пронісся Флоридою та Джорджією. Потужний вітер розкидав легкі узбережні бунгало. У людей серйозні забиття. А от на іншому боці Сполучених Штатів палають ліси. Вогонь тепер шириться не тільки Каліфорнією, а й Невадою. Сухості, на які перетворилися поля, спалахує у різних регіонах. Влада оголосила про евакуацію жителів району пересохлого водосховища на межі двох штатів. Ці пожежі спричинили блискавки. Минулого тижня регіоном пронісся буровій. Тепер волонтери-зоологи долучаються до порятунку диких тварин, які опинились у вогняній пастці. На межі штатів кілька біосферних заповідників. Учені попереджають, що небувала спека, яку нині спостерігають у США, найімовірніше, стане звичною для планети вже за кілька років. А ще вони визнають, що геть спантеличені кліматичними вибриками. Сталося те, чого ніхто не передбачав. Ніхто не вірив, що таке можливо. І тепер ми усвідомлюємо, що не зовсім розуміємо процес спекотних хвиль. Тож велике питання, чи може таке статися в інших регіонах? Чи може таке трапитись в Європі? А тим часом у Китаї неочікувано зацвіло море. Зелені водорості заполонили північно-східне узбережжя. Збирати їх влада спорядила тисячі кораблів. Нині водорості поширилися на майже 10 тисяч квадратних кілометрів. Зелені килими на узбережжі. Бережах регіону час від часу фіксують вже упродовж останніх 15 років. Однак цього літа водоростей найбільше. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ.